Вітаю вас на каналі «Світ казок». Казки по телефону. Написав Джанні Родарі. Жив собі у Варезе чоловік на ім'я Б'янки. Служив він комівояжером, торгував ліками. І 6 днів на тиждень мандрував по Італії. Бував на сході і на заході, на півдні і на півночі. В неділю повертався додому, а в понеділок зранку знову їхав у мандри. На прощання донька йому казала: «Дивись, тату, не забудь розповідати мені щовечора казку». Річ бо в тім, що ця дівчинка, лягаючи спати, неодмінно хотіла послухати яку-небудь казку, а мама вже порозказувала їй усе, що сама знала. Отож кожного вечора, рівно о 9-й, сеньор Б'янкі, хоч би де він був, викликав по телефону Варезе і розповідав доньці казочки. Ці казочки були коротенькі, бо треба вам знати, що за розмови по телефону Б'янкі платив зі своєї кишені, тож і не міг розмовляти довго. Кажуть, що телефоністка з центральної станції забували про роботу, коли сеньор Б'янкі розмовляв по телефону. Воно й правда, казки були такі цікаві, от і ви послухайте. Мисливець невдаха. «Джузепе, візьми на рушницю та йди на лови», – якось уранці сказала одна жінка синові. «Завтра твоя сестра виходить заміж, буде весілля, і годилося б наварити поленти – кукурудзяної каші із зайчиною». Джузепе взяв рушницю і вирушив на лови. Іде він, іде, аж гульк з-під живоплоту зайчиха. Вистрибнула і гайда в поле. Націлився Джузепе, натиснув на гашетку, та рушниця вигукнула людським голосом «бах!», і куля впала на землю. Джузепе підняв кулю і здивовано її оглянув. Потім пильно придивився до рушниці. Наче рушниця, як рушниця, така самісінька, як завжди, тільки й того, що замість стрельнути вона дзвінко весело мовила «бах!». Джузепе навіть у дуло заглянув. Може, там хтось заховався? Але ж ні, дуло було порожнісіньке. «Мама з сестрою сподіваються заячини», – згадав Джузепе. Аж гульк, знову біжить зайчиха, тепер уже в білій фаті та у вінку з апельсинового цвіту. Сором'язливо опустивши очі, вона минула хлопця і подріботіла далі. «Чи ти ба?» – сказав сам до себе Джузепе. «Зайчиха теж виходить заміж. Нічого не вдієш, братику, доведеться застрелити фазана». Пішов Джузепе лісом далі. Бачить, на стежці фазан походжає. Так сміливо, наче в перший день ловів, коли фазани ще не знають, що таке рушниця. Джузепе націлився, натиснув гашетку, та рушниця тільки вигукнула двічі «бах, бах!», геть чисто, як це роблять хлопчаки, стріляючи з дерев'яної рушниці. Куля впала на землю і налякала червоних мурашок, що кинулись шукати захисту під сосною. «Ну, гаразд», – сказав Джузепе, вже трохи розсердившись. «Хай навіть я прийду з порожньою торбою, все одно мама зрадіє». Фазан, що почувши оте «бах-бах», шугнув був у гущавину. Тепер знову з'явився на стежці. За ним рядочком дріботіли пташенята, кумедні-прикумедні, а позаду трюхикала їхня мама, горда й задоволена, наче їй дали першу премію. «Іч, яка рада!» – буркнув Джузепе. «Ти, очевидно, вже давно повінчалась, а кого ж я стрілятиму?» Джузепе уважно перезарядив рушницю й озирнувся. Навкруги не було ні душі. Тільки дріст сидів на гілочці та свистів, ніби промовляючи «Застрель мене, застрель мене!». І Джузепе вистрілив, але рушниця тільки вигукнула «бам!», зовсім так, як це роблять хлопчаки, коли читають пригодницьку книжку. А потім наче хтось засміявся. Дріст засвистав ще веселіше, ніби хотів сказати «і цілився, і стріляв, а сам облизня спіймав». «Я цього сподівався», – мовив Джузепе. «Мабуть, сьогодні рушниці застрайкували». «Ну як, Джузепе, добрі були лови?» – запитала мама, коли Джузепе вернувся додому. «А вже ж, мамо, впіймав я 3 добрих облизні, тільки хто зна, чи смакуватимуть вони з полентою». Палац із морозива. Одного разу в Болоньї, саме в п'яцца Маджоре, побудували палац із морозива. Діти прибігали на площу з усіх кінців міста. Усім кортіло хоч лизнути його. Дах цього палацу був із збитих вершків, дим у комені з цукрової пудри, сам комен з варення. Все інше було з морозива. І двері, і стіни, і меблі. Одне маля вчепилося за стіл і злизало всі 4 ніжки, так що стіл з тарілками – тарілки були з найкращого шоколадного морозива, повалилися просто на нього. Один поліцай помітив, що вікно палацу почало танути. Шибки були з полуничного морозива і тануче спливали рожевими струмками. «Хочеш сюди!» – гукав поліцай. «Швидше лежіть!» І всі кинулись лизати ще швидше. Шкода, коли такі ласощі пропадають. «Дайте мені крісло!» благала якась бабуся, що не могла проштовхатись крізь юрбу. «Оте крісло дуже зручне для кволої бабусі. Будь ласка, подайте мені його, оте з бильцями». Один пожежник зглянувся над старенькою та й виніс їй морозивне крісло з кремом і фісташками. І раденька бабуся почала смоктати його бильця. Ой, який же то був веселий день! До того ж, лікарі зробили так, що ні в кого не болів живіт. Ще й тепер, коли діти просять 2 порцію морозива, батьки кажуть, зітхаючи, «Ти, мабуть, з'їв би цілий морозивний палац, той, що в Болоньї стояв». Про молодицю, що любила підраховувати, скільки хто чхає. Раз у Гавірате жила собі молодиця, яка зранку до вечора тільки те й робила – що рахувала, хто скільки разів чхнув, і розказувала про те своїм подругам. «Аптекар чхнув аж 7 разів», – розповідала молодиця. «То невже? Нехай мене лиха година поб'є, якщо брешу. Він чхав перед самісіньким обідом за 5 хвилин до 12-ї». Говорили, балакали і нарешті добалакалися до того, що начебто аптекар доливає води в рицину. «А священник чхнув аж 14 разів», – розповідала молодиця, зашарівшись від запалу. «А ти, бува, не помилилася? Нехай мене лиха година поб'є, коли я хоч одного пчиха не дочула». «Ой, лишенько, що ж воно буде?» Говорили, балакали і добалакались до того, що начебто священник наливає забагато олії в салат. Одного разу молодиця привела гурт подруг – було їх 7, під вікна сеньора де Ліо підслуховувати. Та сеньор де Ліо не чхав зовсім, бо не нюхав табаки і не застудився. «Хоч би раз чхнув», – сказала молодиця. «Тут щось та є». «Напевно, є», – підтакнули подруги. Сеньор де Ліо цю розмову почув, узяв добру жменю перцю, зарядив пульверизатор, яким мух труїв, і непомітно дмухнув перцем за вікном. «Апчхи!» – чхнула молодиця. «Апчхи! Апчхи!» – зачхали її подруги. Пчиханню не було кінця. «Найбільше разів чхнула я», – заявила молодиця. «Ні, ми більше», – заперечили подруги. І вчепились вони одна одній у коси, лупцювали одна одну і вздовж, і впоперек, рвали одяг і навіть зуби там погубили. Після тієї пригоди молодиця перестала точити ляси із своїми кумасями, а купила собі записну книжечку та олівець і ставила хрестик, коли хтось чхав. Коли вона вмерла, люди побачили, скільки в книжечці хрестиків понаставляно, і сказали: «Дивіться, кожне своє добре діло вона відзначала хрестиком. Чимало добра зробила небіжчиця. Кому-кому, а їй пряма дорога в рай». Країна, в якій нема нічого гострого. Джованіно Ледачий був великим мандрівником. Подорожував він, подорожував і нарешті потрапив у країну, де будинки були круглі, без рогів, а дахи без гострих гребенів. Понад шляхами росли трояндові живоплоти, і Джованіно закортіло заструмити собі квітку в вилогу. Він простяг руку обережно, щоб не поколотись, але раптом помітив, що колючки без вістря. Вони здавались гумовими і не кололи, а тільки лоскотали руки. «Оце то диво!» – мовив сам до себе Джованіно. З-за живоплоту виступив усміхнений поліцейський. «Хіба ви не знаєте, що рвати троянди заборонено?» «Вибачте, я забув». «В такому разі вам доведеться заплатити половину штрафу», – сказав поліцейський, схожий на масляного чоловічка, що відпровадив Пінокіо в країну іграшок. Джованіно помітив, що поліцейський виписав штрафну квитанцію незаструганим олівцем. І в нього вихопилося. «Покажіть, будь ласка, свою шаблю». «З охотою», – відповів поліцейський. І шабля, звичайно, теж була тупа. «Та що ж це за країна?» – запитав Джованіно. «Країна, в якій нема нічого гострого», – відповів поліцейський з такою чемністю, що ці слова слід би написати великими буквами. «І як же ви живете без цвяхів?» «Ми вже давно їх не використовуємо, обходимось клеєм. А зараз, прошу вас, дайте мені 2 ляпаси». Джованіно роззявив рота, наче хотів проковтнути цілий торт. «Ні за що в світі, адже за напад на поліцію мене запроторять до в'язниці. Та, правду кажучи, заслужив 2 ляпаси я, а не ви». «У нас такий звичай», – чемно пояснив поліцейський. «Повний штраф – 4 ляпаси, половина штрафу – 2 ляпаси». «Кому? Поліції?» «Поліції». «Та це несправедливо, це жахливо». «А тож, несправедливо і жахливо», – мовив поліцейський. «Але давати ляпаса невинній людині так неприємно, що законів у нас ніхто не порушує, всі шануються. Ну, давайте мені 2 ляпаси, і вже іншого разу будете обачніші». «Я вам не те що ляпаса, а й щигля в лоб не хочу давати. Краще я вас погладжу». «Якщо так, – мовив поліцейський, – то я повинен випровадити вас за межі країни». І Джованіно довелося скоритись. Але він і досі мріє вернутися в Україну, де немає нічого гострого, і зажити щасливим життям у гарненькому будиночку. Масляні чоловічки. Джованіно Ледачий, великий мандрівник і дослідник, потрапив одного разу в країну масляних чоловічків. Вони боялися сонця і, щоб не розтанути, жили весь час у холоді. Їхніми будинками були холодильники. Прямуючи вулицями міста, Джованіно бачив, як мешканці визирали з віконець своїх холодильників, поклавши на голову пакетики льоду. На дверцятах кожного холодильника висів телефон для розмови з господарем. «Алло, алло, хто це?» «Я король масляних чоловічків, увесь з високоякісних вершків, з молока швейцарської корови. Це ти охороняв мій холодильник?» «Їй-бо, холодильник з чистого золота. Хіба ви ніколи звідти не виходите?» «Лише взимку, в крижаному автомобілі». «А що, коли б на той час пригріло сонце?» «Такого бути не може, це заборонено. Я б наказав солдатам ув'язнити його». «Гм», – промимрив Джованіно і подався в іншу країну. Аліса Падальниця. А ось казка про Алісу Падальницю, що завжди і всюди падала. Зібрався якось дідусь з нею в парк на прогулянку. Кличе: «Алісо, де ти?» «Я тут, дідусю». «Де тут?» «У будильнику». Відкрила вона з цікавості задню кришку будильника і не щулась, як опинилася між коліщатами і пружинками. А коліщатка крутяться, цокають, тож довелося їй перестрибувати з однієї осі на другу, поки не знайшла спокійної місцини. Іншого разу кличе дідусь Алісу снідати. «Алісо, де ти? Алісо!» «Я тут, дідусю!» «Де тут?» «Тутечки, в пляшці. Я хотіла пити і впала всередину». Бідолашна Аліса з сили вибилася, борсаючись у воді. Їй дуже пощастило, що минулого літа вона побувала в Сперлонго і там навчилась плавати по жаб'ячому. «Стривай, зараз я тебе витягну». Дідусь опустив у пляшку мотузочок. Аліса вхопилась за нього і спритно видряпалась наверх, бо була доброю гімнасткою. А ще одного разу Аліса кудись зникла. Шукав її і дідусь, шукала і бабуся, шукала тітка, і сусідка, яка щодня приходила читати дідусеву газету, бо шкодувала 40 лір, та все марно. «Скоро вже й батьки з роботи вернуться. Як не знайдемо, то буде нам лихо», – бідкалась злякана бабуся. «Алісо, де ти? Алісо!» Ніякої відповіді. Аліса не могла відповісти, бо пішла була на кухню, залізла з цікавості у шухляду, де лежала скатертина та серветки, і там задрімала. Хтось засунув шухляду, не звернувши уваги на Алісу. Дівчинка прокинулась у темряві, але не злякалася, бо якось була залізла в кран, а там теж було темно. «Ось почнуть готувати вечерю», – міркувала Аліса, – «тоді вже відсунуть шухляду». Та ніхто про вечерю й не думав, бо ж Аліса пропала. Батьки вернулися з роботи й ну гримати на діда й бабу. «Ось як ви її пильнуєте!» «Наші діти не залізали в крани», – заперечували дід з бабою. «За наших часів діти падали тільки з ліжка і набивали собі гулі на лобі». Нарешті Алісі набридло чекати. Просунулась вона крізь катерки на дно шухляди і загупала ногою. «Гуп! Гуп! Гуп!» «Стривайте!» – сказав тато. «Хтось стукає!» «Гуп! Гуп! Гуп!» – кликала на допомогу Аліса. Скільки радості було, коли Алісу віднайшли. Та дівчинка зараз же залізла в татову кишеню і, перше ніж її витягли, встигла заляпати обличчя пастою з кулькової ручки. Шоколадна дорога. Одного разу троє братів з Барлетти подалися в мандри. Йшли вони, йшли, та й натрапили на гладісіньку коричневу дорогу. «Що воно таке?» – запитав перший. «Це не дерево», – сказав другий. «Це не вугілля», – сказав третій. Щоб дізнатись, що та дорога, всі троє стали навколішки і лизнули її. Аж виявилося, що то шоколад. Дорога була з шоколаду. Почали вони його їсти. Настав вечір, а брати все їдять та їдять шоколадну дорогу, аж поки залишився тільки маленький клаптик. Не стало ні шоколаду, ні дороги. Що ж його робити? На щастя, стрівся їм селянин, що вертався на возі з поля. «Я одвезу вас додому», – мовив він, і привіз їх у Барлетту, аж під самісіньку їхню хату. Злізли брати, дивляться, а віз увесь із печива. Недовго думаючи, взялися вони до воза, і за хвилину не лишилось ні коліс, ані голобель. Нікому в Барлетті ще зроду так не щастило, як тим братам, і навряд чи коли пощастить. Хто вигадає більше чисел? Нумо вигадувати числа. Нумо, починаю я. Майже 1, майже 2, майже 3, майже 4, майже 5, майже 6. То дурничка, ось послухай, що я вигадав. 1 зверх мільйон більярдонів, 1 8 мільйон тисячонів, 1 чудольярд і 1 чудольйон. Я вигадав таку таблицю множення. 3 по 1 йди додому, 3 по 2 – он сова, 3 по 3 – носа в 3, 3 по 4 – дзвоник до квартири, 3 по 5 – землі 5, 3 по 6 – непроханий гість, 3 по 7 – цукерки всім, 3 по 8 – джмелі в стрісі, 3 по 9 – качка й лебідь, 3 по 10 – діток пестять. Скільки коштують ці макарони? 2 щиглі в лоб. Скільки звідси до Мілана? 1000 нових кілометрів, 1 старий кілометр і 7 шоколадок. Скільки важить 1 сльозина? Як чия? Як виродунова, то легша за вітер, а як голодної дитини, то важча за цілу землю. Чи довга ця казка? Аж занадто. Брів, брув, брав. 2 хлопчики гралися у дворі, вигадуючи свою таємну мову, що її ніхто інший не зрозумів би. «Брів, брав!» – мовив перший. «Брав, бров!» – відповів другий. І обидва зареготали. На балконі 2-го поверху сидів добродушний старий сеньор і читав газету. А з вікна, що навпроти, виглядала не зла і недобра стара сеньора. «От дурна дітвора!» – сказала сеньора. Старий сеньор їй відповів. «Я з вами не згоден». «Невже ви зрозуміли, що вони говорять?» «А вже ж зрозумів. Перший сказав, який сьогодні гарний день, а другий відповів, завтра буде ще кращий». Сеньора наморщила носа, але змовчала. Хлопчики знову заговорили своєю мовою. «Мараски, барабаски, піпірімоски», – сказав перший. «Бруф», – відповів другий. І обидва зареготали. «Невже ви це зрозуміли?» – сердито вигукнула стара сеньора. «А вже ж зрозумів», – відповів усміхаючись старий сеньор. «Перший сказав, як добре жити на світі», а другий відповів, «Який гарний світ». «Невже таки світ гарний?» – допитувалася сеньора. «Брів, брув, брав», – відповів старий сеньор. Як 1 перукар купив місто Стокгольм. На торгу в Гавірате можна купити все, що завгодно. Спритніших крамарів де-інде годі й шукати. Якось у п'ятницю прийшов на торг 1 чоловік і почав продавати дивовижний товар – гору Монблан, Індійський океан і моря на місяці. І був він такий спритний на язик, що за годину весь той товар спродав, лишилося тільки місто Стокгольм. 1 перукареві закортіло те місто придбати. Замість плати він підстриг крамаря, намастив йому волосся і одержав свідоцтво про купівлю, в якому було написано «Власник міста Стокгольм». Перукар прибив те свідоцтво цвяшками на стіні між 2 дзеркал і гордовито показував своїм відвідувачам, коли хто розпитував. «Це шведське місто, і не просте, а столиця. Там проживає 1 мільйон чоловік, і, звичайно, всі вони належать мені. Біля міста є і море, але я не знаю, хто його власник». Перукар потрошку заощаджував гроші і торік подався до Швеції оглянути власні маєтності. Стокгольм йому страшенно сподобався, та й шведи припали до серця своєю люб'язністю. Вони не розуміли ані скілечки, що він питав, а він, що вони йому відповідали. «Я володар цього міста, знаєте ви це чи ні? Вас про це повідомили?» Шведи всміхалися і потакували щемності. Перукар потирав руки, радий радісінький. «Таке місто придбав за 1 стрижку, дешево воно мені обійшлося». А насправді він переплатив, бо кожна людина змалечку володіє цілим світом, і це не коштує їй жодного шеляха. Так, світ належить їй, треба тільки закачати рукави, простягти руки і узяти його. Як Джованіно Ледачий мацав королівського носа. Одного разу Джованінові Ледачому закортіло помацати королівського носа. Почав він до Риму збиратися. Друзі його відраджували, кажучи, «Не їдь, Джованіно, це дуже небезпечно, розгнівається король, то й носа власного позбудешся і без голови залишишся». Та Джованіно був упертий, приготував валізку і сходив до священника, мера й маршала, щоб повправлятися. Він помацав їм носи так обережно і спритно, що ті навіть нічого й не помітили. «Просте діло», – подумав Джованіно. Поїхав він до сусіднього міста. Показали йому будинок губернатора, прокурора та судді. Він відвідав цих титулованих осіб і помацав їхні носи. Можновладці були трохи вражені. Чоловік наче й добре вихований, вміє розумну розмову підтримати, а робить таке неподобство. Прокурор навіть розгнівався і вигукнув: «Чого це ви мене за носа хапаєте?» «Даруйте», – відповів Джованіно, – «там сиділа муха». Почав прокурор по кімнаті роздивлятися. Хоч як пильно дивився, та ні мухи, ані комара не побачив. Джованіно тим часом поквапно вклонився і зник, мов у землю провалився, не забувши, однак, за собою двері причинити. Був у нього окремий блокнот, де він занотовував усіх тих, у кого йому пощастило носа помацати. І були то все люди титуловані й поважні. У Римі Джованіно перемацав стільки носів, що йому довелося купувати товстіший зошит. Адже там на кожній вулиці можна зустріти одну або й дві високородні особи, кількох віцеміністрів і десяток знаменитих секретарів. Що ж до прокурорів, то про них нема чого й казати, їх там більше, як жебраків. Отож носів було вдосталь, тільки руку простягай. Всі ті благородні особи вважали, що, мацаючи їхні носи, Джованіно засвідчує їм свою повагу, а дехто навіть заохочував своїх підлеглих, щоб і вони перейняли таку поведенцію. «Від сьогодні замість уклонятися можете мацати мого носа. Це новий вишуканий звичай». Підлеглі, звичайно, вагалися, адже то нечувана річ – простягати руку до начальницького носа. Та, зрештою, за велінням начальників вони почали торкати, мацати, щепати їхні носи. У вельмож носи від задоволення ясніли й червоніли. Джованіно не забув своєї головної мети помацати королівського носа. Він тільки чекав сприятливої нагоди, і така нагода випала йому під час королівської процесії. Джованіно помітив, що з юрби раз по раз виступали люди, стрибали на підніжки королівського ридвана і подавали королю конверт, мабуть, із суплікою, а король, усміхаючись, передавав той конверт першому міністрові. От Джованіно і собі скочив на підніжку. Король лагідно до нього усміхнувся. Джованіно сказав: «З вашого дозволу!» і, простягши руку, торкнувся вказівним пальцем до кінчика носа його величності. Приголомшений несподіванкою, король помацав свого носа, розтулив губи щось сказати, та Джованіно стрибнув назад і сховався в юрбі. Залунали бурхливі оплески, всі кинулись наслідувати Джованіно. Люди стрибали на підніжки, хапали короля за ніс і добряче його попосмикали. «Це новий вияв шаноби, ваша величносте!» усміхаючись, прошепотів перший міністр у вухо королю. Та король не мав охоти усміхатися, бо йому було боляче, з носа текло. Король навіть не міг утертися. Вірні піддані без перестанку хапали його за ніс. Джованіно повернувся додому, радий, радесенький. Чудесний дощ у П'ємбіно. Одного разу в П'ємбіно пішов цукерковий дощ. З неба летіли різнобарвні цукерки – і зелені, і рожеві, і фіолетові, і блакитні. Спочатку люди думали, що то град. Аж ось з цікавості один хлопчина поклав у рот зелену градину, і виявилося, що то м'ятний льодяник. Інший покуштував рожеву, і виявилось, що то полунична карамелька. «Цукерки! Цукерки!» кинулись усі на вулицю і ну кишені наповнювати. Та дощ лив як з відра, де вже було визбирати всі цукерки. Вулиці вкрились килимом запашних солодощів, що рипіли під ногами. школярі, повертаючись із школи, ще встигли набрати повні торби, а бабусі понапихали цукерок у клуночки. От який щасливий день видався п'ємбінцям. Вони там і досі чекають, що знову цукеркова злива почнеться. Але така хмара більше не пропливла ні над П'ємбіно, ні над Туріном, та й на Кремону навряд чи насуне. Карусель у Чезенатіко. У Чезенатіко на березі моря стояла карусель. Було на ній всього 6 дерев'яних коників та ще 6 блякло-червоних джипів для тих, кому до вподоби сучасна техніка. Карусель то крутив власними руками один чоловік. Був він високого зросту, смаглявий і такий змарнілий, наче їв раз через 2 дні на 3-й. Одне слово, хоч карусель була звичайнісінька, дітвора її дуже любила і раз по раз бігала дивитися на неї, мріючи колись досхочу поїздити. «Чим вас та карусель привабила? З медом вона чи що?» – питали мами. «Ходімо краще на дельфінів у каналі подивимось, або зайдемо в кав'ярню, де крісла-гойдалки». Та ба, діти й слухати про те не хотіли, їм кортіло на карусель. Якось увечері один старий сеньор повів туди свого онука. Посадив він його в джип, а сам виліз на дерев'яного коника. Сидіти йому було незручно, бо довгими ногами мало не діставав землі, та він весело всміхався. Тільки карусель закрутилась, і старий сеньор умить шугунув на висоту хмарочоса. Коник його помчав стрілою все вище й вище, за хмари. Зиркнув старий і побачив усю Романію, італійську провінцію, потім усю Італію, а тоді й цілу земну кулю, що меншала й меншала під копитами коника. Замить стало видно, що вона крутиться, як і карусель, а континенти й океани вимальовувалися, мов на географічній карті. «Куди ж це ми летимо?» – запитав себе старий сеньор. Оцю хвилину повз нього промчав онучок за кермом збляклого червоного джипа, що обернувся в космічну ракету. А за ним вервичкою линули інші діти, спокійно і впевнено кружляючи по орбіті, мов штучні супутники. Чоловік, що правив каруселлю, десь зник. Було тільки чути пластинку. Карусель крутиться, поки пластинка грає. «Тут щось не те», – подумав старий сеньор. «Цей чоловік, напевно, чаклун. Ми так швидко обертаємося навколо землі, що поб'ємо рекорд Гагаріна». Тим часом космічний караван пролітав над Тихим океаном, помереженим острівцями, над Австралією, де вистрибували кенгуру, над Південним полюсом, де, напендючившись, стояли мільйони пінгвінів. Та не було часу їх рахувати, бо внизу показалися американські індіянці зі смолоскипами, потім хмарочоси Нью-Йорка і нарешті єдиний хмарочос Чезенатіко. Пластинка скінчилася. Старий сеньор збентежено оглянувся. Він знову сидів на старій каруселі біля Адріатичного моря, а смаглявий, змарнілий чоловічок гальмував. Старий сеньор, заточуючись, став на землю. «Послухайте!» – звернувся він до чоловічка. Та той не мав часу слухати старого сеньора, бо на джипах і на каруселі вже сиділи інші діти. Карусель вирушала в нову кругосвітню подорож. «Скажіть на мені!» – сердито повторив старий сеньор. Чоловічок навіть не глянув на нього. Він крутив карусель. Щасливі пасажири шукали поглядом своїх батьків, які юрмились колом і підбадьорливо всміхалися. Невже ця кумедна машина, що крутиться під звуки гидкої музики, насправді чарівна карусель? «Хай йому аби що», – подумав старий сеньор. «Краще вже буду мовчати про цю пригоду, а то люди скажуть, чого йому було сідати на ту карусель? Хіба він не знає, що на ній голова паморочиться?» На пляжі в Остії. За кілька кілометрів од Рима простягся Остійський пляж. Влітку туди приїздять сотні тисяч римлян, і на пляжі ніде яблуку впасти. Ледь запізнишся, і вже ніде заструмити парасолю. Одного разу на пляжі в Остії з'явився дивний сеньор, що більше скидався на чаклуна, ніж на просту людину. Бо прибувши на пляж останнім і не знайшовши вільного місця, він розкрив парасольку, крутнув щось у ручці, парасоля знялася вгору, пролетіла над тисячами парасольок і зупинилась над берегом моря на висоті 2 чи 3 метрів над землею. Сеньор чаклун розклав свій шезлонг, що теж повис над землею, простягся під парасолею, вийняв з кишені книжку та йну собі читати, вдихаючи морське повітря, гіркає від солі та йоду. Спочатку люди нічого не помітили. Деякі сиділи під своїми парасолями і намагалися розгледіти крізь натовп хоч маленький клаптик моря. Інші розв'язували кросворди, а тому ніхто й не дивився вгору. Та раптом одна сеньора почула, як щось упало їй на парасольку. Вона гадала, що це діти м'яча кинули, і хотіла на них нагримати. Озирнулась навкруги, глянула вгору, аж над нею сеньор чаклун висить. Подивився він униз та й каже: «Пробачте, сеньоро, то моя книжка впала. Будьте ласкаві, підкиньте її вгору». Сеньора від несподіванки аж на пісок повалилася. Лежить і не може підвестися. Була вона дуже гладка і опасиста. Підбігли до неї родичі, хочуть її підвести, а вона мовчки догори на висячу парасольку показує. «Будь ласка, підкиньте мені книжку», – повторив сеньор чаклун. «Хіба ви не бачите, що налякали нашу тітку?» «Пробачте, я ненавмисно». «Злазьте звідти, сидіти там заборонено». «Внизу нема місця, я вмостився тут, адже квиток у мене є». Тим часом усі люди на пляжі вгледіли дивного сеньора і показували на нього пальцями. «Дивіться, дивіться», – казали вони, – «у нього реактивна парасоля». «Гей, Гагаріне», – гукали йому, – «візьми й мене до себе». Якийсь хлопчина підкинув книжку. Сеньор уловив її, нервово погортав, знайшов потрібну сторінку і взявся читати, пихкаючи сигаретою. Невдовзі йому дали спокій. Тільки діти іноді поглядали вгору, а найхоробріші вигукували: «Сеньоре, сеньоре!» «Чого вам?» «Навчіть і нас лежати в повітрі!» Але сеньор на відповідь тільки кректав. Коли настав вечір, парасоля тихенько засвистіла і полинула назад понад пляжем. Сеньор чаклун приземлився на сусідній вулиці, сів на свого мотоцикла і поїхав собі додому. Ніхто не знає, хто він такий і де купив ту парасолю. Історія королівства Ненажеранії. У далекій стародавній країні Ненажеранії, що на сході межує з герцогством Випиванія, першим королював Ненажера Всетравний, прозваний так через те, що, виївши макарони, уминав тарілку і чудово все перетравлював. Замінив його потім на троні Ненажера Другий на прізвисько Три Ложки. Прозвали його так через те, що він їв суп зразу 3 ложками. 2 ложки тримав власноручно, а 3-ю підносила королівна. І горе їй, якщо ложка була порожня. Опісля на троні Ненажеранії, що височив перед столом, заставленим і вдень, і вночі розмаїтими стравами, сиділи Ненажера Третій, прозваний закускою, Ненажера Четвертий, на прізвисько котлета по-парміджанськи, Ненажера П'ятий, голодний, Ненажера Шостий, індикожер, Ненажера Сьомий, прозваний а ще що, який прославився тим, що з'їв корону з кутого заліза, Ненажера Восьмий, суха скуринка. Цей, не знайшовши нічого на столі, проковтнув скатертину. Ненажера Дев'ятий, на прізвисько Стелева Щелепа, з'їв трон разом з подушечками. Так перестала існувати королівська династія. Аліса пірнає в море. Одного разу Аліса-падальниця пішла до моря купатися. Їй так сподобалося купання, що не хотіла з води вилазити. «Алісо, годі, йди на берег!» – гукала їй мама. «Зараз, мамо!» – відповідала Аліса, а сама думала. «Буду в воді, поки не виростуть у мене плавці, і я не стану рибою». Лягаючи увечері спати, Аліса дивилася в дзеркало. Чи не виросли плавці, або хоч срібна луска, та на тілі в неї поблискували самі піщинки, коли вона не милася під душем після морської купелі. Одного ранку вийшла Аліса раніше, ніж звичайно, на пляж, і зустріла хлопця, який збирав морських їжаків і черепашки. Він був з рибальської родини і добре знався на тому, що і як у морі діється. «Ти часом не знаєш, як стати рибою?» – запитала його Аліса. «Зараз тобі покажу», – відповів хлопець. Поклав він на камінь, що виступав з води, хустину з морськими їжаками і пірнув на дно. Минає хвилина, дві, а хлопця немає. Аж гульк вирнув на поверхню дельфін і ну грати між хвиль, здіймаючи бризки. Він навіть шаснув під ногами Аліси, та вона ані трішечки не злякалася. Потім дельфін махнув хвостом і зник у глибині морській, а звідтіля виплив, усміхаючись, хлопець. «Бачиш, як це легко робиться?» «Бачу, але не вмію». «Спробуй». Алісі дуже хотілося стати морською зіркою. Вона пірнула в море і попала в розкриту черепашку. Черепашка тут же стулила свої половинки, і Аліса потрапила в полон. «Ой, лишенько, що ж тепер буде?» – подумала дівчинка. Навкруги панувала тиша і спокій. От би лишитися тут на віки віків, жити в глибинах моря, як колись сирени. Аліса зітхнула, згадала маму. Вона, мабуть, думає, що Аліса ще спить. Згадала тата. Сьогодні субота, і ввечері тато має приїхати з міста. «Шкода мені їх кидати, вони мене так люблять. Цього разу я повернуся на суходіл». Опираючись руками і ногами, Аліса прочинила стулки, вистрибнула назовні і виринула з води. Хлопчика вже не було на березі. Про свою пригоду Аліса не розповіла нікому. Молодий рак. Один молодий рак так собі думав. Чому всі мої родичі пересуваються задом уперед? Я хочу навчитися плавати вперед головою, як жаби, і присягаюся своїм хвостом, таки навчуся. Отож почав він нишком вправлятися між камінням рідного струмка. Спочатку ці вправи дуже його втомлювали. То вдариться, то панцир розіб'є, або клешнею на клешню наступить. Час минав, і поступово справи пішли на краще. Бо хто мусить, той і камінь вкусить. Бачить рак, що вже навчився. Завітав до своїх та й каже: «Подивіться, як я вмію!» І гордо поплив головою вперед. «Ой, синочку мій!» – заголосила мати. «Чи ти з глузду з'їхав? Схаменися! Плавай так, як твої рідні брати!» А брати тільки дивляться на нього глузливо та посміхаються. Батько той споважнів, помовчав хвилинку, а тоді каже: «Годі, сину, блазнювати! Хочеш бути з нами – плавай, як усі раки, а хочеш робити по-своєму – то рівчак великий, іди геть і не вертайся!» Хоробрий рак любив свою рідню та вирішив твердо своє обстоювати. Тож обміняв він матір, попрощався з батьком та братами і помандрував у світ. Побачили його жаби, що біля латаття теревені правили. «Світ перевертається догори ногами», – мовила одна жаба. «Погляньте ну на цього рака, хіба не моя правда?» «Ані себе, ані інших не поважає», – сказала друга. «Біда з такими та й годі», – докинула третя. А рак і далі ні на кого не зважав, таки робив по-своєму. Одного разу чує він, хтось його гукає. Дивиться, аж то старий Рачисько сидить сумний на самотині біля каменя. «Здорові були!» – привітався молодий рак. Старий Рачисько довго на нього дивився, а тоді каже: «Що це за дур тебе взяв? Замолоду я також мріяв навчити раків ходити головою вперед. А бачиш, що з того вийшло? Живу сам один, усі мене цураються і радше відкусять собі язика, ніж зі мною заговорять. Послухай моєї поради, осяця й роби як усі, колись мені подякуєш». Молодий рак промовчав, а сам подумав: ні, правда таки на моєму боці. Чемно попрощавшись із старим самітником, він гордо пішов своєю дорогою. Чи далеко він зайде, чи пощастить йому, чи подолає кривду, цього ми ще не знаємо, бо він і досі прямує вперед, ані на крихту не втративши відваги й рішучості. Побажаємо ж йому щиро щасливої дороги. Чародійна палиця. Одного дня маленький Клавдіо грався під брамою. Вулицею тюпав згорблений дідусь у золотистих окулярах. Дійшов він до брами і впустив палицю. Клавдіо швиденько підняв її і подав дідусеві. Той усміхнувся та й каже: «Дякую, але мені цієї палиці не треба. Обійдусь і без неї. Хочеш, візьми собі». І, не чекаючи відповіді, дідусь подався далі своєю дорогою, трохи випроставши спину. А Клавдіо стоїть із палицею і не знає, що з нею робити. Палиця, як палиця, звичайнісінька дерев'яна, закарлючена із залізним наконечником. Клавдіо разів 2 штрикнув нею в землю, потім з нічев'я сів на неї верхи. Аж зирк, палиця обернулася на коня, на чудового коника з білою зіркою на лобі. І ржучи і викрешуючи копитами іскри, коник почав гасати подвір'ям. Клавдіо і зрадів, і злякався трохи. А коли зрештою скочив з коня, то палиця знову стала палицею. Замість копит був простий і ржавий наконечник, а замість гриви – закарлючена ручка. «Ще раз спробую», – вирішив Клавдіо, трохи відсапавшись. Сів він верхи на палицю, а вона цього разу обернулася не на коня, а на поважного двогорбого верблюда. Подвір'я ж стало безмежною пустелею. Але Клавдіо не злякався і почав вдивлятися вдалечінь, шукаючи очима оазису. «Це, напевно, чародійна палиця», – сказав до себе Клавдіо, втретє сідаючи верхи. Тепер це вже був червоний спортивний автомобіль з білим номером на капоті. Подвір'я перетворилося на доріжку для перегонів, і Клавдіо щоразу досягав фінішу перший. Згодом палиця перетворювалась на моторний човен, а подвір'я – в спокійне зеленаве озеро, а тоді стала зоряним кораблем, який розтинав космічний простір, минаючи небесні світила. І тільки-но Клавдіо зупинявся, палиця ставала звичайнісінькою палицею, з блискучою ручкою і старим наконечником. Хлопчик грався цілісінький день, а надвечір випадково визирнув на вулицю і побачив дідуся в окулярах із золотою оправою. Хоч як пильно Клавдіо придивлявся до нього, та нічого незвичайного не помітив. Звичайнісінький собі дідусь вертається стомлений із прогулянки. «Подобається тобі палиця?» – усміхаючись, запитав дідусь. Клавдіо гадав, що дідусь хоче забрати свою палицю, і, зашарівшись, простяг її старому. Та дідусь сказав: «Візьми її собі, я обійдуся без неї. Ти можеш на ній літати, а я нею тільки підпираюся. Мені досить прихилитися до стіни, коли потрібна підпора». І дідусь пішов, усміхаючись, бо нема людини щасливішої за дідуся, який може щонебудь подарувати дітям. Старі прислів'я. Якщо сірий, повчало старе прислів'я, то вовк. «А я кіт», – сказав сірий кіт, переходячи вулицю. «Не може того бути. Старі прислів'я завжди правду кажуть». «А я таки кіт», – повторив кіт. З гіркої досади старе прислів'я впало з даху і зламало собі ногу. А інше старе прислів'я пішло дивитися на футбольний матч і, покликавши одного гравця, шепнуло йому на вухо: «Хто робить сам, робить за трьох». Футболіст забрав м'яча і почав ганяти його полем, нікому не передаючи. Але глядачам стало страшенно нудно, бо гра припинилася. Тому футболіст віддав м'яча товаришеві і почав грати в гурті, а старе прислів'я з прикрості захворіло. І довелося вирізати йому гланди. Одного разу зустрілися три старі прислів'я і, ледве розтуливши роти, посварилися. «Добрий початок – половина роботи», – мовило перше. «Ні», – заперечило друге, – «найкраща золота середина». «Нічого ви не тямите», – заявило третє. «Кінець діло хвалить». І почали вони битися, аж чуби тріщали. Ще й досі не вгамувалися. Якось одному старому прислів'ю закортіло скуштувати груш. Сіло воно під грушкою і міркує. Стигла груша, сама падає. Довго воно сиділо, а груша висить собі. І висіла, аж доки згнила зовсім, а тоді впала на голову старому прислів'ю і розплющилася. А старе прислів'я зі злості пішло на пенсію. І це ще не кінець. Слухайте зовсім скоро продовження казок по телефону від Джанні Родарі на каналі «Світ казок». До зустрічі!